Російський письменник-сатирик, теле- і радіоведучий, публіцист, блогер, правозахисник Віктор Шендерович презентував у Дніпрі свою давно омріяну книгу «Лєц. 20-те століття». Це колекційний альбом із кращими світлинами 20-го сторіччя і афоризмами знаменитого польського сатирика Станіслава Єжи Лєца. Зустріч із шанувальниками відбулася у Музеї українського живопису. Віктор Шендерович приїхав у Дніпро для участі у фестивалі авторської пісні імені Олександра Галича. Висловив бажання особисто з'їздити до будинку Галича, подивитися на меморіальну дошку, яку встановили минулого року. На місці розчулився і зізнався журналістам 9-го каналу. Поезія нашого земляка для нього є вершиною володіння словом, а сам Галич – зразком людської совісті. І цікаве співпадіння з нашого міста. Шендерович летів у Париж і дав слово після відвідин меморіалу у Дніпрі неодмінно побувати на могилі Олександра Галича. Є одна історія. Значить, стройотряд, дорог в стройотряд. Ну, человек 20 набилось в купе плацкартное, 70-е годы. Гитары расчехлили там куда-то, началось. А это человек 20, и какая-то бабушка лежит, значит, полметра той бабушки на нижнем сиденье. Вот, и мы, значит, там, в общем, начали петь. Ну, вся Куджава, Ким, все как полагается. Высоцкий, какой-то самострок. Допились до Галича. А что нам, молодые, бесстрашные, все. Конец 70-х. И что-то облака, памятники, все, будут бить барабаны, тра-та-та-та. Там. Тут поезд притормозил, остановился. Значит, и бабка так пошевелилась, так мутно приподнялась. А мы там, будут бить барабаны, тра-та-та-та. Она говорит, а, Галич. И снова легла. И тут мы так, оба. Это как-то молодым, бесстрашным нам всем похужело. Потому что бабка-то бабка, в каком чине, неясно. И вообще, в общем, черт, надо ли было петь это все, в общем, как так. И вот я помню эту такую подловатую тишину, вроде так все, да, кто первый стукнет, кто вот сейчас, кто пойдет и расскажет. То есть вся мера нашей отчаянной смелости как-то в эту секунду повисла. Вот, в этой наступившей тишине поезд тронулся, и мимо окна проплыло название станции. Станция называлась «Галич».